Привіт, друзі! У рубриці «Книжкова полиця» ми продовжуємо вас знайомити із цікавою дитячою літературою. Сьогодні у нас юний експерт, такий юний літературознавець, розповість вам, що саме він прочитав і чим цікава ось ця книжечка. Привіт, Ярославе! Що це за книжка «Парасолькове дерево»? Про що вона? Усім привіт! Сьогодні я розкажу про книгу «Парасолькове дерево». Написав її Бай Бір, а ілюстрації Лі Гун Джоана. Якось дві панночки Го та Мей, Го – це хлопчик, а Мей – це дівчинка, вирішили погуляти під дощиком своєю улюбленою парасолькою. І сталася біда. В них з лапок вискочила їхня улюблена червона парасолька з їхньою іграшкою-панночкою. І вони пішли до мами і сказали, чи може вона полагодити їхню парасольку. І коли ми підійшла до парасольника, то в них вже була не та парасолька, не червона і без панночки. Вони запитали в мами, де вона поділа їхню парасольку. Вона сказала, що вона викинула її в смітник, адже скоро сміття забере сміттєвоз. Вони чимдуж погнались за своєю парасолькою, але вже було пізно, тому що сміттєвоз відвіз їхню парасольку на сміттєзвалище. Першу парасольку знайшло мавпеня, потім парасольку знайшло оленя, покаталися на ній вверх. Парасольку знайшло лисеня, погралося на її поприць і втикнуло в землю. Вона довго там стояла і згадувала, як добре було Го та Мей гуляти разом з нею. Тоді вона відчула, як в неї проросли корінці неочікувано. І вона в той час заснула, і в неї виросли великі пухнасті парасольки. Першу парасольку знайшла пташечка, потім ослик. І вони запитали в ослика, де він знайшов таку парасольку. І він відповів, що там десь прямо є парасолькове дерево. Вони підійшли, подивилися на цю парасольку, ну, схоже, але все ж таки не така. Тоді Мей помітила, що на одній з гілочок висить їхня іграшка-панночка. Парасолькове дерево посипало своїми парасольками і вкрило їх пухнастими червоними парасольками. Якщо бути зосередженим і йти до своєї мети, то можна знайти все, що ви шукали усе життя, там мріяли. Справді, якщо ви щось загубили, будьте наполегливими, як ось ці дві пандочки. А ми зустрінемося з вами обов'язково у програмі «Новий день». До зустрічі!